хочу сказати, що і в умовах півночі Хмельницької області можна отримати чудовий врожай винограду. Для цього його треба в першу чергу посадити. Якщо ви посадите, то будете з врожаєм. Радий вас вітати. Запрошую до мене на виноградник. Хочу познайомити вас з деякими сортами, гібридними формами. Те, що в мене зараз на сьогоднішній день вже є, що дозріло, що в найближчі дні буде дозрівати. Ну і щось, що ми скуштуємо. Прошу. Так, це у нас подарок з Запоріжжя. Такий він вже дозріває. В принципі, йому вже можна споживати. Деякі виноградарі від нього вже відмовляються. Є вже нові сорта. Є новий подарок Запоріжжя. Я його теж посадив. Надіюсь, на слідуючий рік вже отримати сигнальний врожай. Ось такий червоний, ближче до синього виноград. Правда, я не знаю його назви, тому що втратив назву. Крупний такий червоний. Він пізніше дозріває. І трошки ще йому пару днів треба пройти. Це такий є ще кішміш американський. Релай Спін Сіндліс. Його добре на ізюм зробити в нього. Вже він дозрів. Планую його пустити на ізюм. Давай тепер Запоріжжя. У мене тут є. Тут він вже на стадії вже дозрівання. Теж продовжується цей ряд. Планую дещо тут замінити. Тут загущена посадка, планую дещо замінити тут. Будемо вже на наступний рік думати, що посадити. Юліан. Залишилося тільки декілька грон. Тут і з тої сторони висить. Ну, він вже самий ранній. Також вже знято, дозріває по 40 з серпні, то ми вже його спожили. На цю сторону галахат, ну ще на нього кажуть галахат, теж вже самий ранній, вже він знятий, тут залишилося буквально оси, трошки його під'їдають. Солодкий сорт. Оси люблять. Вже в мене залишилося одно. Ще було. Вже немає. Тут посаджений теж новий сорт. Не пам'ятаю назву. На сьогоднішній день вже більше 30. Но багато молодих кущиків, які я посадив в минулому або позаминулому році, і планую на наступний рік вже отримати урожай з них. А в цьому році деякі кущі дали сигнальний урожай, а ті, що родять, то десь біля 15 сортів гібридних. Я вам скажу, що в наших умовах треба всі укривати, за виключенням таких технічних або винних сортів, які більш такі тривалі. А столовий виноград, його треба весь укривати. Якщо його не вкривати, то є дуже великі ризики, що він до весни, почка пропаде до весни.
Тому хоч чим-небудь, але треба вкрити. Для того, щоб лоза, яку ми залишимо на слідуючий рік на плодоношення, щоб вона була вкрита. Лоза стара чи багаторічна, от така, її можна не вкривати. А от цю лозу, яка в цьому році дозріє, і яку ми лишимо на наступний рік на плодоношення, ми її ложимо на землю, обрізаємо, звичайно, ложимо на землю і вкриваємо. Я вкриваю або землею деякі ряди, а деякі ряди в мене є агроволокно, і я накриваю агроволокном. Ну, обов'язково треба вкрити, бо столовий виноградар – це все-таки для південних областей, десь там в Криму, на півдні України, його можна не укривати, але в наших умовах його треба укривати. Саджанці краще всього придбавати в тих людей, які в наших кліматичних умовах вирощують виноград. Вони вже апробірували ті чи інші сорти і гібридні форми, вони знають, який виноград в нас краще росте, який менше захворювання піддається, який дозріває, встигає дозрівати і в короткі терміни, який не розтріскується під час дощів і такої, скажімо, вологої погоди, і в якого гарно визріває лоза. Тому виноградар, який цим займається, він вже сам це все пройшов і може порадити от саме ці сорта, які для наших умов підходять. Тому що буває так, ми дивимося на форумах різноманітних, особливо людей, які викладають з південних областей, і там вони хвалять ці форми гібридні або сорта, а в нас він трошки себе не по-іншому веде. Де це в нас? Ну, в наших умовах, північ Хмельницької області, Полісся, от ця сторона, скажімо так. Місто Славута, Хмельницька область. Місто Славута, Хмельницька область, так. Потрібно. Ну, в мене є можливість для будь-кого, хто звертається, запропонувати йому ті сорта, які я вирощую, які я вже опробував і можу порадити. Ось це в мене кущ Преображення, теж вже майже весь знятий. Тут залишилося декілька грон, він ранній, один з перших, дозріває. І він подобається дуже багатьом своєю ягодою, яка є крупною. Плотна консистенція, ну і вигляд має такий гарний, скажімо. Ще хочу вам сказати, що і запропонувати. От є в мене кишмиш сторіччя. Це теж давній знаменитий сорт американської селекції. Кишмиш. Він солодкий, з мускатом. Його можна і на родзинки робити ізюм. У мене він дозріває в вересні місяці. Тут трошки затінок, от, є дерева, затіняють його, але тим не менш він дозріває, гарно себе показує, кожного року плодоносить. В нього велика сила роста в куща. Бажаємо вам. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою, а головне, а з тої сторони в мене там інші сорта. Тут я ще посадив в цьому ряду два саджанці. І на тій стороні теж. Хочу вгостити вас персиком. Дуже пізний персик. От тільки-тільки він починає дозрівати. Це його термін дозрівання отакий. Десь середина вересня. Ось такі плоди.
Прошу.